Австрія слідом за США та Угорщиною виходить із глобального пакту Організації Об'єднаних Націй про міграцію. Про це заявив канцлер країни Себастьян Курц. Рішення мають ухвалити на засіданні уряду. На думку австрійської влади, у договорі є багато невдалих пунктів. За словами канцлера, пакт нівелює відмінності між законною та незаконною міграцією. До того ж, Курц наполягає, щоб Австрія самостійно визначала свою міграційну політику.